Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, и он посвящен определенному периоду. И сегодня мы рассмотрим все важные дела с 21 по 25 апреля 2024 года. Напоминаю, все дела рассматриваем по киевскому времени. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Итак, агрогороскоп с 21 по 25 апреля 2024 года. 21, 22 и 23 здесь практически почти весь день будут работать энергии знака Весы. Это растущая Луна. Причем 22 с 2 часов 49 минут ночи начинается сожженный путь полнолуния. 23 сожженный путь полнолуния. Поэтому мы можем только планировать работы на 21 в Весах, и то после 7 часов утра, потому что Луна без курса с 3 часов 21 минуты ночи до 6 часов 8 минут, и затем уже переход времени в продуктивное время именно этого знака. Что мы можем после 7 часов 21 посеять? Сеем семена цветов, баклажанов, капусты, гороха, крест-салата, лекарственных трав и кормовых культур. И все. Никаких помидоров, перцев здесь ничего мы не сеем. Напоминаю, это Весы. С рассадой начинаем работать после 7 утра и до конца суток. Причем, напоминаю, Весы – знак стихии воздуха, заранее увлажняем почву. Ни в коем случае при работе, в данном случае пикировка, перевалка, пересадка, в этот момент полива не проводим. Сделаем чуть-чуть позже это. Далее, цветы. Для цветов посевы семян в открытом грунте. Работаем с рассадой, если есть в этом необходимость, то есть пикировка, перевалка, пересадка, посадка. Можно высаживать луковицы цветочных растений и делить в Весах очень хорошо растения. Любые растения, которые вы хотите поделить, рассадить, пожалуйста, очень хорошее время. Для комнатных растений актуальна защита. И еще буквально пару слов о цветах и комнатных растениях. Это у нас 21-го такой большой объем работы. 22-го у нас только защита от вредителей и болезней. 23-го добавляется к защите от вредителей и болезней еще поливы, но после 18:30. Поливы мы не проводим, знак стихии воздуха, 21, 22, 23 до 18:30. После 18:30 все, зеленый цвет включается и поливы проводим. Но вот подкормки, тем более, не проводятся в знаке Весы, и тем более сожженный путь полнолуния и полнолуния. Здесь никаких подкормок мы не делаем. В саду 21-го очень хорошее время посадка саженцев, садовых, лесных, декоративных растений. Очень хороший период. Используйте в апреле. Вот это один еще такой важный день, который можно использовать для посадки. Есть еще у нас там в конце месяца, но вот сейчас, так как очень быстро вегетация идет, вот можно еще посадить. Далее у нас в саду 22-го защита от вредителей и болезней. И все. Ну, если есть необходимость, поливы 23-го вечером после 18:30. Зеленые операции не проводим. Это у нас перед полнолунием, очень сложный период. Не трогаем растения. Но можем собирать урожай, делать заготовки 21-го, 22-го, 23-го только до 12 часов дня. Квашение капусты не планируем и не делаем. Настойки и сбор лекарственных трав делаем 21-го, 22-го, 23-го уже нет. Рыбалку не планируем. Комнатные овощи 21-го требуют защиты от вредителей и болезней, 22-го то же самое, а 23-го можно уже поливать после 18:30. Инкубация 21-го, 22-го нет, а вот 23-го начинается очень хороший период для закладки на инкубацию яиц гусей, индюков, уток, белой, украинской, башкирской, пекинской. Сразу же хочу сказать, что у нас 23 по 25 очень хороший период для закладки на инкубацию или под квочку вот этих яиц, вот этих птиц, которые мы сейчас назвали гуси, индюки и утки. Ну, это у нас были с 21 по 23 дела. Теперь давайте рассмотрим, что мы можем сделать 24-25. Естественно, 24-го полнолуние, 25-го сожженный путь полнолуния в Скорпионе. Стихия воды. Ничего не сеем,
ничего не высаживаем и рассаду не беспокоим. Это очень сложный период. Кроме того, что полнолуние, там очень много напряженных энергий, аспектов различных планет. Поэтому и себя берегите в первую очередь, и растения берегите, и семена. Для цветов и комнатных растений актуальны поливы 24 и 25 тоже поливы, и если есть необходимость, защита от вредителей и болезней. Поливы эффективны 24-го, 25-го, подкормки мы еще не делаем. В саду только поливы и защита от вредителей и болезней. Зеленые операции ни на каких растениях не проводим, не собираем урожай, не делаем заготовки, не занимаемся квашением капусты и не готовим настойки и не собираем лекарственные травы. Это знак стихии воды. Рыбалку можно запланировать, хотя это полнолуние, но это уже завершающие дни перед запретом, так что будьте внимательны. Если запрет есть, никаких рыбалок в это время не планируем. Для комнатных овощей 24-25 актуальны поливы. По инкубации мы уже с вами определились. Итак, у нас остается еще две рубрики. И следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» снова же на этот период с 21 по 25 апреля. Сразу же хочу вам сказать, что ничего не планируем из новых проектов, из новых дел. Напоминаю, у нас до 25-го включительно ретроградный Меркурий. Полнолуние, очень сложный период. Лучше в этот период ничего не начинать и не делать дорогостоящие покупки. Такие покупки, которые ежедневные, но и то будьте внимательны. Очень часто в магазинах используют такой способ, затирают старые даты, и чтобы продать, и выставляют там сверху новую дату. Мы несколько раз уже в такие периоды себя проверяли, так что будьте внимательны. Ну что ж, давайте в дом пойдем, посмотрим 21, 22, 23. С печкой должно быть все нормально, если нет сильного ветра только. Единственное, что 23-го вечером уже может быть дым. Теперь смотрите, стрижка волос, стрижка ногтей. Очень хорошие дни, 21-го, 22-го. На 23-го уже все, не планируем. Покраска волос только органическими красками, 21-го, 22-го, 23-го нет. Мыть волосы очень хорошо, 21-го, 22-го и 23-го до 18 часов вечера. Сауну не планируем, уход за кожей, маски не работают 21-го, 22-го, 23-го, только после 18:30. Очистка кожи нет пока. Очищение организма 21-го по системе Прадаш и все. Рукоделие очень хорошо 21-го, 22-го и 23-го до 12 часов дня. Для теста 21-го, 22-го норма, а вот 23-го уже ближе к вечеру, после обеда тесто начинает вести. Стирку можно и уборку планировать 21-го, 22-го, 23-го. Это знак Весы и там переход 23-го Скорпион. Только если не сильно грязные вещи, можно стирать для того, чтобы придать свежесть вот этим вещам. А если очень грязные, то буквально через минуту мы об этом узнаем, когда лучше это сделать. Ремонтные работы можно запланировать и провести 21-го, 22-го, и проветривание вещей при хорошей погоде тоже 21-го, 22-го. На 23-е эти работы не планируем. Остается у нас 2 дня, 24 и 25. Может быть дым от источников огня, будьте внимательны. Стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос и мытье волос не планируем. Это знак стихии воды. Сауну тоже не планируем. Это полнолуние, очень сложный период. Будьте внимательны, берегите свое здоровье. Уход за кожей. У нас маски будут работать 24-го, 25-го. Очистка кожи 24-го еще нет, а вот начало цикла 25-го уже вечером. Следующее дело – очищение организма не проводим. Рукоделие тоже не планируем. Тесто плывет, ведет, сложно с ним работать, не работаем в эти дни. Стирка и уборка – вот эти 2 дня хорошие для того, чтобы качественно провести уборку и стирку. Ремонтные работы на этот период 24-25 не планируем и проветривание вещей тоже не планируем. И важная информация о здоровье. 21, 22 и 23 апреля 2024 года Луна будет находиться в знаке Весы, а в Весах уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная,
нервная система и система желез. Так как 21, 22, 23 – это сложные дни уже начала сожженного пути, полнолуния, в этот период опасно проводить любые операции, только экстремальные ситуации. В дни весов нельзя, особенность такая, еще и проводить урологические операции. Держите в тепле ноги, область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь. И нельзя употреблять в дни весов алкоголь. Берегите себя. 23 после обеда, 24 и 25 апреля в эти дни, в это время будут под ударом органы, за которые отвечает Скорпион. Итак, в Скорпионе уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая и нервная системы. Так. Итак, что можно оперировать? 24-го полнолуния никаких операций не проводим. Но особенно обратите внимание, при Луне в Скорпионе 23-го после обеда, 24-го и 25-го нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. В это время обостряются такие болезни, как болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников. Под угрозой вся воспроизводительная система и повышается риск заражения половыми инфекциями. Но можно лечить верхние дыхательные пути, органы дыхания и все. Такой же совет, как и в дни весов. В Скорпионе 23, 24 и 25 держите в тепле ноги, область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь. И ни в коем случае не употребляйте алкоголь. На этом наш специальный выпуск завершен. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах. Всех вам благ, хорошей погоды, хорошего настроения, счастья вам и радости. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Витаем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру всім вам та добра. Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. І він присвячений всім нашим справам з 21 по 25 квітня 2024 року. Всі розклади робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу з 21 по 25 квітня. На жаль, з цього розкладу з 21 по 25 тут залишається для роботи тільки один день, тому що 24-го повний місяць. З 22-го, з 2-ї години ночі 49 хвилин починається спалений шлях місяця. Тому на ці дні ми не плануємо посіви і працю з розсадою. Що у нас залишається? 21-е в Терезах, 7-ї години ранку. Чому 7-ї? Тому що місяць без курсу з 3-ї години 21 хвилина до 6-ї години 8 хвилин. Даємо трошечки часу і з 7-ї години починається продуктивний час Терезів. Що ми можемо тут посіяти? Насіння квітів, баклажанів, капусти, гороху, крес-салату, лікарські рослини, кормові культури. Будь ласка, ні в якому випадку не сійте помідори, хтось перець там питав, не треба, це терези. Терези ці рослини не люблять. З розсадою також працюємо 7-ї ранку, але тут повинні ви знати, що треба завчасно зволожити ґрунт, тому що терези – це знак стихії повітря. Для квітів актуальний посів, насіння, відкритий ґрунт, розсада, з нею працюємо, пікерування, перевалку, пересадку робимо з квітами. Робимо посадку цибулин, ділимо рослини, якщо необхідно, в цьому є необхідність, ділимо і розсаджуємо. Це ми робимо 21-го, 22-го вже нічого з цих робіт не виконуємо, тільки захист від шкідників та хвороб. І 23-го після 18:30 розпочинаємо поливи. До цього часу ніяких поливів не проводимо. Те ж саме у нас для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб і вже поливи 23-го після 18:30. До речі, поливи для будь-яких рослин 21-го, 22-го та 23-го до 18:30 не проводимо. Підживлення не проводимо зовсім,
тому що це час якраз паленого шляху місяця. Тут стільки енергії достатньо, і того, що йде з космосу, і те, що накопила рослина, не можна в цей час підживлювати. В саду, ось подивіться, що ми можемо робити. В саду 21-го дуже гарний час для посадки саджанців садових рослин. Можна висаджувати також лісові, декоративні, будь-які рослини садові, дерева, будь ласка, кущі. Це можна робити 21-го після 7-ї години ранку і до кінця доби. А 22-23-го тут тільки захист від шкідників та хвороб. Якщо є необхідність, поливаєте 23-го після 18-30. Зелені операції не плануємо і не проводимо, але можемо збирати врожай та робити заготівлі 21, 22, 23 до 12 години дня, не пізніше. Квашення капусти не плануємо. Настоянки та збираємо лікарські рослини – це 21, 22, а 23 вже ні. Риболовлю не плануємо, не проводимо. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників і хвороб з 21 по 23. І 23 ввечері після 18.30 додаємо поливи. Інкубація – це те, що дуже часто зараз у нас в коментарях, в питаннях. Будь ласка, на 21-22 нічого не плануємо, а 23-го починається гарний період для інкубації яєць гусей, індиків та качок. Качки – біла, українська, башкирська та пекінська. Причому з 23 по 25 от це у нас дуже гарний час для інкубації птахів, яєць, от таких птахів, які ми назвали, ще раз називаю, гуси, індики, качки. Качки – біла, українська, башкирська та пекінська. Ну що ж, з інкубацією розібралися. Йдемо далі, розглянемо зараз питання 24 та 25-го. Нагадаю, що 24-го повний місяць, 25-го спалений шлях місяця, ніяких посівів та роботи з розсадою не проводимо. І посадки рослин. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи та захист. І це ми робимо 24-го та 25-го. Поливи можна буде проводити ці два дні. Підживлення продовжуємо не проводити ні в якому випадку. Для саду актуальні поливи та захист. І далі одні червоні ні. Не можна проводити 24 та 25 зелені операції, не можна збирати врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не робимо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Скорпіон, нагадує, знак стихії води. Риболовлю можна запланувати, але якщо вже якраз такий період, коли риба йде на нерест, будь ласка, вже цього не робіть. Для кімнатних овочів актуальні тільки поливи. Про інкубацію ми тільки що говорили. Наступна у нас рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з 21 по 25 квітня. Такий складний дуже період повного місяця ретроградного Меркурія, який завершує свою ретроградність 25-го, плюс будуть різні аспекти, дуже напружені енергії. Тому на цей час не плануйте початок справ і нових проєктів, і не купуйте дорогі речі. Ось такий складний період. Ну, а тепер йдемо в будинок 21-го, 22-го, 23-го Терези. Терези, але 23-го ввечері вже буде працювати енергія Скорпіону, десь після обіду. Тому тут у нас проблем не повинно бути 21-22 норма, а в 23-му може після обіду бути дим. І тут далі дуже цікава інформація для тих, що, хто планує стригти волосся. Так от, стрижка волосся, стрижка нігтей, фарбування волосся можна 21-22, а от 23-го вже ні. Причому фарбувати волосся краще органічними фарбами, будь ласка, не краще, а треба органічними. Мити волосся миємо 21, 22, 23 до 18 години вечора. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою. 21, 22 маски не працюють, а 23 після 18.30 маски почнуть працювати. Це знак стихії води. Очищення шкіри не плануємо. Очищення організму тільки 21-го – прадош, 22-го, 23-го – ні. Рукоділля – гарний час робити, творити різні справи руками,
Це у нас буде 21, 22, 23 до 12 години дня. Для тіста це буде норма, єдине, що 23 ввечері вже може плисти. Прання прибирання, якщо не сильно брудно, можна проводити 21, 22, 23. Ремонтні роботи проводимо тільки 21, 22, 23 вже ні. Провітрювання речей при гарній погоді 21, 22, 23 ні. І ще в нас 2 дні, 24 та 25. Це знак стихії води буде, тому можливий дим, будьте уважні. Не плануємо на цей час стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся і миття волосся теж не плануємо. Сауну ні, не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою гарно працюють різні маски. Очищення шкіри 24-го ні, а от ввечері початок циклу. Будь ласка, вже ввечері 25-го починайте. Очищення організму – ні. Рукоділлям не займаємося в Скорпіоні. Тісто в цей час пливе. А от прання і прибирання можна запланувати і провести, буде якісне все. І ремонтні роботи на цей час не плануємо. Провітрення речей теж не плануємо. Наступна рубрика – це здоров'я. Що ми повинні тут знати? 21, 22, 23 будуть працювати енергії місяця в знаці Терези. Передповний, дуже складний час. Взагалі на цей час краще не планувати взагалі ніяких операцій, але для Терез є такі ще й особливості. Тобто 21, 22, 23 в Терезах вразливі будуть такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому, будь ласка, не проводимо, не плануємо і не проводимо урологічні операції в першу чергу, ну і якщо є можливість, не екстремально, то і інші операції. Будь ласка, тримайте в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступні дні, це у нас 23-го після обіду, теж почнуть працювати вже енергії Скорпіона 24 та 25 квітня. Це час, коли місяць знаходиться в Скорпіоні, вразливі в такі органи. Пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. До речі, така ж порада, щоб тримати ноги та область тазу в теплі. Тим більше в цей час, коли оці різкі коливання температури йдуть. Не можна проводити операції 23, 24, 25 на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Що можна робити? А можна лікувати. Лікувати гайморит, дихальні шляхи, тому що якраз дихальні шляхи можна в цей час, вони не під ударом. Але знову ж таки, будьте уважні, повня. І ми говорили про те, що сауну ми не плануємо, тому що в повню все в напрузі, всі органи, всі системи під великим тиском. Так що будьте уважні. Ну що ж, ми на цьому завершуємо наш випуск, спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, творчих успіхів, щастя вам та радості. І ще раз, миру всім та добра. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре, бувайте здорові!